У нашій державі оголошено про початок набору у штурмові бригади «Гвардія наступу». До них можуть вступати патріоти, добровольці, що прагнуть боронити свою країну та націлені на звільнення її окупованих територій. У Смілі приєднатися до цих підрозділів можна, завітавши у приміщення Центру надання адміністративних послуг. У нас з 2 лютого в зоні рецепції та інформування розміщені представники прикордонної служби України, Національної гвардії та Національної поліції України. Консультують та пропонують громадянам, які прагнуть, як вимога, швидше вигнати російську навалу з нашої країни, записуватися в новостворені підрозділи, штурмові бригади. Це штурмова бригада «Людь» Національної поліції України, «Сталевий кордон» прикордонної служби і там ще 6 штурмових бригад Національної гвардії України. Представники підрозділів кажуть, з 2 лютого до них підходять чоловіки. Цікавляться, дізнаються умови служби у штурмових бригадах. Наприклад, до підрозділу «Людь» Міністерства внутрішніх справ, окрім поліцейських, що вже мають бойовий досвід, можуть долучатись і добровольці. Запрошуємо відважних та сміливих, а головне – небайдужих до долі нашої країни. Об'єднана штурмова бригада «Людь» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – вольові та мотивовані воїни, готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах. Бригада «Людь» – це 2 штурмові полки батальйону особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. В їхньому арсеналі – бронетехніка, БМП, БТР, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника – основні завдання об'єднаної штурмбригади «Людь». Формування підрозділу уже триває. Службовцям обіцяють тільки високоякісну підготовку, постійні тренування та участь в операціях на передовій. Також весь пакет соціальних гарантій. Ми пропонуємо достойну зарплату, додаткові виплати залежно від умов служби, безоплатну меддопомогу і санітарно-курортне лікування, можливість здобувати освіту у відомчих вищих навчальних закладах під час служби, безкоштовно або пільгово, право на отримання житла за рахунок коштів держави, грошову компенсацію на винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій. Вступай до команди однодумців, з якими ти готовий захищати свою сім'ю та Україну. Отримати більш детальну інформацію можливо в Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Смілянської міської ради. Для участі у вказаному конкурсі бажаючі можуть також самостійно подати онлайн-анкету на сайті nabir.np.gov.ua. Представники підрозділів Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України та Національної поліції України працюють у приміщенні Смілянського ЦНАПу за адресою вулиця Незалежності, 37, щоденно з 8 до 16 години.